вже в Волинській області більше учасників, саме найбільше за всі роки. І що я хочу сказати, чому так вийшло, бо все ж таки в цій підготовці була команда. А команда, що я маю? І школа вищої спортивної майстерності, і управління, обласна держадміністрація. Тим, то загальний успіх наших спортсменів є. Збір прийшов дуже добре. Ми що запланували, все було зроблено. Була досить хороша погода, ну, сприятлива, і ми так думаємо, що навіть наближена до погоди в Ріо. Трошки було, звичайно, жарко, 38 градусів, але це було середньогір'я. Ми загартовувались до таких умов. Трошки було страшно, знаєте, бо зранку встаємо, йдемо в їдальню, і нам говорять, ви знаєте, що там по телевізору, ми що, ми вмикали телевізор, дивилися, там щось військовий переворот. Ми такі, ні, не знаємо, що таке, нам вже через тиждень вертатися додому. І коли я приходжу, мені чоловік пише, як у вас там справи, чи з готелю хоч випускають, то тоді вже реально стало страшно. Але, слава Богу, десь після обіду вже ми дивимося телевізор і вже там влагодилось все, і ми заспокоїлися, і могли далі тренуватися без ніяких проблем. До бюджету виділені кошти кожного учасника Олімпійських ігор в розмірі 25 тисяч гривень відповідним федераціям з видів спорту. Тому дані кошти є в кошторисі, є в бюджеті. Зараз федерація в процесі отримання цих коштів. Це тільки перша половина тих коштів, скажімо так, аванс. І ми очікуємо, що і впевнені в тому, що буде друга половина цих коштів, але вона в багато в чому залежить від наших олімпійців. Тому у вас є відповідно моральний стимул, у вас є натхнення від ваших тренерів, а ми зробили для вас ще і матеріальний стимул. Перемагаємо!